Смердючі ріки та озера із каналізації. У Дніпрі тисячі мешканців спального району скаржаться на нелюдські умови життя. Нечистоти щодня розливаються під вікнами їхніх квартир. Відкачувати марно, треба ремонтувати. Що заважає, розбирались наші журналісти. Ця калюжа з фекаліями вже кілька років отруює будні мешканців житлового масиву «Північний» у Дніпрі. Ну, каналізація, ви розумієте, що там знаходиться, коли починається іспарення? Усе, що мешканці кількох п'ятиповерхівок змивають у каналізацію, опиняється у дворі, просто під вікнами. Виливається з люка, виливається, от, і от буквально час назад машина почистила тільки. Поряд з калюжею – дитячий майданчик. Та тут вже давно ніхто не грається. Кіша, вони ж не розуміють, що це гадость. Отвернувся, вони там вже плавають в цій, ну, палочками, там, перепригнуть їм. Ну і взагалі, звините, це ж антисанітарія. Люди підозрюють, що проблема у трубах. Через них каналізаційні стоки й течуть на поверхню. І куди не обращались, і депутатам, і все одно біжить. І ніхто не думає навіть і справити. Натомість керівники організації, що обслуговує мережі, в усьому звинувачують самих мешканців. Кошачі туалети, предмети личної гігієни збрасує, то... Извините меня, ни одна канализация по ГОСТу, обозначены ингредиенты, которые попадают в канализацию, но никак не простыни, не пеленки. Раніше все це затримували спеціальні фільтри в системах каналізації, розповідають комунальники. Вони десь поділися, доки будинки передавали на баланс від одного підприємства до іншого. А відтак смердюча калюжа не зникне, застерігають спеціалісти. Хіба усі мешканці самі зберуть гроші на нові заслони. Наталя Кульді, Наталя Гусик, Володимир Штенгелов. Деталі.